Еці новини, відеовідгуки. Вітаю вас, друзі. З вами Прохорівська Світлана. Ми з вами розглянемо переклад статті, яку нещодавно виклала менеджер, про наявність відеовідгуків на Еці. Всі покупці офіційно мають можливість залишати відеовідгуки з додатку Еці App на пристроях iOS. А, друзі, посилання на статтю, основні тези, переклад я залишу під відео. Тривалість відео до 30 секунд і включаючи аудіо. Інші покупці, які відвідують ваш магазин з цих же пристроїв, тепер також можуть спостерігати за ними, за цими відеовідгуками. Над відгуками для Android Etsy команда ще працює. Як видалити невідповідний відгук? Так, як і стандартний, потрібно натиснути прапор. Etsy менеджери запевняють, що неприйнятний відгук, який порушує політику Etsy, вони видаляють протягом 70 робочих днів за стандартом, але видаляють набагато швидше, як вони кажуть. Чи можу я приховати фото або відеовідгуки? Ні. На жаль, Etsy не залишила нам такої можливості, як продавцям. Ми можемо тільки повідомити про цей відеовідгук, і також ми маємо можливість відповідати на ці відеовідгуки, якщо ми вважаємо за потрібне. Друзі, звертаю вашу увагу. Зараз закінчується літо, починається осінь, і потрібно вже активно працювати над своїм Etsy-магазином, якщо ви маєте таку змогу. Якщо вам потрібна допомога, загляньте допомогу Etsy-магазину. А я зараз на даному етапі намагаюся перекладати свої матеріали, викладати книги українською. Дві останні секції додала, перейменувала, є Etsy Україна та є російські там файли, є Pinterest Україна та також є російські файли, хто ще погано розуміє українську. І також звертаю вашу увагу, що аудити лістингів, там аудити консультації Etsy-магазину проводжу українською та за вимогу російською, якщо ви ще не розумієте на даному етапі українську. Частина матеріалів вже, на мій погляд, більше буде українською, ну, частина ще є російською. Ще звертаю вашу увагу на те, коли ви переглядаєте свій Etsy-магазин, наприклад, зараз пишу статтю для майстра-художника, є багато українських магазинів, на жаль, які рік-півтора року не мають продажів. І коли я доволі часто дивлюся аудити, просто переглядаючи відео, аудити роблю цих магазинів, вони доволі незаповнені. Якщо ви заходите в мій Etsy-магазин та бачите заповнені пункти в announcement, там web-out, ви бачите updates, то і вам також updates, about, да, доволі великі тексти, то в часто задаваємих питаннях ви бачите тексти, то це не від того, що я пишу статті та книги, це від того, що я Etsy-продавець. Тобто, якщо ви продаєте на Etsy і ви бачите, що ці пункти на головній сторінці заповнені, то ви маєте їх також заповнити. Звертаю вашу увагу на свою книгу, за якою можна, за допомогою якої можна швидко зробити аудит свого Etsy-магазину, дізнатися про помилки, що ви не зробили і що потрібно зробити, щоб збільшити ваше просування, на чим працювати. Книга практично там на 200 сторінок. Там тезами помилка, опис цієї помилки, над чим працювати. Фактично, це план роботи над вашим Etsy-магазином, якщо ви шукаєте поради, якщо ви шукаєте, а що вам швидко зробити в своєму Etsy-магазину, щоб він краще просувався. Тобто, якщо у вас є запитання, якщо вам цікаво, передивіться, перечитайте цю книгу, зробіть самостійно аудит Etsy-магазину. Це доволі нескладно, щоб побачити свої помилки. Тому що багато не зроблено в нових Etsy-магазинах, які простоюють рік-два та не мають продажів, а все тому, що багато роботи ще не зроблено. І треба над цим працювати. Друзі, посилання під відео і на статтю, і на переклад залишу. Якщо у вас є запитання, напишіть під відео. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!